Хотів з вами ще поговорити сьогодні про одну політичну новину, яка шокувала багатьох в Європі і шокувала мене особисто цього ранку. В Нідерландах відбулися парламентські вибори, і перемогу на них з дуже неочікуваним результатом здобула ультраправа партія, яку очолює Герт Вілдерс. І цей політик виступає за ізоляцію фактично Нідерландів від Європейського Союзу, за зупинку повну міграції, і, що для нас найважливіше, виступає за повну зупинку підтримки військової допомоги Україні. При тому, що Нідерланди дуже важливий наш союз, які, зокрема, продавали і батареї Петріот, і, в принципі, надали дуже-дуже багато допомоги. На вашу думку, що це означає для нас і як слід правильно трактувати те, що відбувається в Європі, тому що Словаччина – перемога ультраправої партії, в Німеччині – альтернатива для Німеччини, ультраправа демонструє дуже великі рейтинги, і зараз такий шок в Нідерландах, де, зокрема, ще й багато юридичних процесів зав'язано, пов'язаних там зі створенням трибуналів і так далі, також приходить ультраправий політик і ультраправа партія. Що це означає в контексті довгострокової підтримки України? Буду чесним, для мене ніякого шоку немає. Взагалі, жодного. Ні міліметра. Чому? Тому що дуже добре знаю, свого часу ретельно вивчав те, що називається спецслужби Російської Федерації. Унікальна країна, вони, це єдина країна у світі, ну ще може Китай і, ну, даруйте, не єдина. Це одна із тираній, але в них оце насправді явище дуже сильно розвинуте, що називається спецслужби. Якщо в більшості, ну, нормальних цивілізованих країнах спецслужби це інструмент, то в них це зміст державності. Підкреслю, це зміст державності. Охранка тримає владу ще із царя Олександра III, коли вона набрала своїх обертів і стала тим таким серйозним інструментом, знаменитий Зубатов, який через один з ідеологів в інтеграції агентури до їхніх народовольців і так далі, і тому подібне. Довго над цим можна всім розмовляти, але приведу два конкретні приклади геніальних вербовок саме їхніх спецслужб. Перша геніальна вербовка – це ще Перша світова війна, полковник Редель, начальник контррозвідки Австрійської імперії, був завербованим росіянами. От в 1915-му, даруйте, його обчислили, арештували, все як має бути. І друга геніальна вербовка, ще геніальніша, навіть Ален Даллас, автор ЦРУ, сказав, що нічого геніальнішого не було. Це так звана кембриджська п'ятірка, п'ятеро їх там було, Філ Кілбі, здається, отак. Ентоні Блант, оцей найцікавіший, Гай Берджерс, Дональд Міклан і Джон Кернкрос, п'ятер їх. От найцікавіший Ентоні Блант, він був радником короля і був завербованим агентом у воєнні справи, всім володів, абсолютно всім. Викрили його аж в кінці 80-х. Більше того, тримав картинну галерею королівської сім'ї, тому що був родичем. Йому так довго не засвідчували, але все ж таки засвітили. Чому такі приклади привожу? І ще третій приклад, теж дуже серйозний. Сталін знав швидше про вибух ядерної бомби, ніж знав Трумен. Швидше. Чому? Бо до нього там два агенти були. Ідейні, підкреслюю, ідейні комуністи, фізики, геніальні люди, але тим не менше отакими вони були. Чому? Для мене нема шоку. Та працюють вони в цьому напрямку. Кого треба перекупити, перекуплять. А в частині людських слабкостей, в кожних вони свої, вони взагалі геніальні майстри. Не є це шокуючою новиною. Не є. Це все підготовлений процес роботи їхніх спецслужб. Це стало вже зрозуміло по Словаччині. Це вже точно зрозуміло по Голландії, Нідерландах. І тепер для мене вже точно зрозуміло, що те, що відбувається на польському кордоні, також гріється з їхнього боку. Гріється. Немає в чому, ні на меншу сумню, вже розкопали мудрі люди і прізвища людей, які мають асоціативні стосунки, а то і прямі стосунки до крайньо ультраправих партій Польщі, а там, де є ультраправі і там, де є ультраліві, запам'ятаємо це константа, обов'язково працюють російські спецслужби з колосальним бюджетом, підкреслю, колосальним, це мільярди доларів. Для мене, просто поясню, тут стало таким шокуючим елементом, що фактично те, що відбулося у Словаччині, це одне зафіксувало, те, що відбувається в Угорщині, це просто Угорщина. В Німеччині зростає альтернатива для Німеччини, і в Нідерландах знову перемагають ультраправі. Тобто ми ж говоримо про демократичні країни з вільними виборчими системами, де президентів обирають люди. І відповідно, я роблю висновок, що не може три таких осередка ультраправих ідей в Європейському Союзі бути просто випадковістю. Тобто в народ в Європі
тягнеться до цих ультраправих ідей. Можливо, це використовують росіяни, і безумовно, я впевнений, що використовують, враховуючи, що неодноразово були докази того, що Путін безпосередньо фінансує партії, надає їм кредити і так далі, які популяризують ультраправі ідеї на території Європейського Союзу. Але самі європейці схиляються, знову виходить, до ідеї ізоляціонізму, до ідеї націоналізму, що, мовляв, це не наші справи, давайте зосередимося на справах своїх. І знаючи трішки історію, такі повертаючись до Першої світової війни, між першою і другою, якраз оцей ізоляціонізм європейської держави одна від одної став одним з факторів появи ґрунту, на якому заріс фашизм і нацизм. Європа була роз'єднаною, коли він з'явився, і не змогла абсолютно нічого цьому нацизму протиставити. Хоча окрема тема, що пів Європи були самі нацисти і фашисти, але це окрема історія. Як чи бачите ви в цьому загрозу, що фактично історія повторюється на сьогодні? Що може бути далі? Звичайно, історія рухається циклічно. Ну, це доведено, це нічого нового. Тобто це головна історична концепція – це циклічність. Це час нелінійний, він циклічний. Чи загроза колосальна, чи вона має природній ґрунт? Та має, та людина в своїй природі глибоко егоїстична. Людина думає про себе в першу чергу, про свою сім'ю, про свій рід, про свій будинок, а потім вже починає думати про сусіда. Так усе побудовано. Знову ж таки, колосальний флешмоб, який московити зробили ще у 2011-му, у 2015-му роках, насичення Європи біженцями усіх кольорів. І, до речі, зараз по Фінляндії це саме роблять. Ну це ж люди з іншої культури, з іншої філософії, вони працювати не хочуть. Все, вони можуть тільки жити на дотаціях. І це все на побутовому рівні набирає такої критичної точки, що автохтони, так їх назвемо, місцеві починають обурюватися. А чому ми це все маємо утримувати? Ну чому ні? А і от якраз просто ідеальне поле для спецслужб Росії. І знову ж таки, отой самий нацизм, фашизм, який ми зростали, та його вигодував Сталін. Він не підтримав Веймарську республіку, не підтримав. Підтримав у прихованому режимі нацистів. Це правда, це історичний факт, його просто треба добре вивчити. Історія повторюється і повторюється вдруге. Але є нюанс. Масштаби Радянського Союзу того часу і масштаби Росії неспівмірні. Оце дуже важливий момент. Він важить. Дійсно, росіяни будуть хитати, будуть все ускладнювати, будуть створювати проблеми. Але я не думаю, що дійде до такої, ну я навіть не знаю, в якій країні може зараз нацизм реінкарнуватися. Але відповідь, ну даруйте, я боже, не нацист. Але відповідь білих, отак назвемо, на оцей колосальний флешбоб неминуча. Вона мусить статися, це природне явище. Питання, як воно буде оформлюватися. І от маємо перші ластівочки цього оформлення. Наголошу, друге, для мене персонально нічого неочікуваного немає. Тим не менш, фіксуємо цю тенденцію зростання ультраправих ідей, які в тому числі підриваються Російською Федерацією, і тримаючи в голові цю тенденцію, які можемо зробити висновки для себе у цій ситуації, як нам треба діяти, щоб у довгостроковій перспективі, враховуючи ці виклики і загрози, які існують в Європі, в політичних думках, які зараз в Європі популярні і так далі, що нам треба робити, щоб убезпечувати себе довготерміново в плані стабільності, тому що ми стоїмо перед найбільшим викликом серед європейських держав, які там можуть бавитися у політику і ідеї, але нам загрожує безпосереднє виживання вже зараз. Назавжди відмовитися від філософії пацифізму. Сівік пакем парабелом. Хочемо миру, готуємося до війни. Одна з фундаментальних наших і історичних катастроф у новітній історії з 1991 року ми абсолютно умиротворилися. Абсолютно всі, причому нація умиротворилася. Не тільки влада, яка там не дбала про оборонний комплекс і тому подібне, бо єдиним джерелом влади, єдиним, так завжди було і так завжди буде, до закінчення людської цивілізації і того явища, феномену, який називається політичний уклад, є народ. Не буде по-інакше. От нам всім треба доходити до висновку, що мілітаризація нашої свідомості – це режим нашого виживання. Я поки прихильник ізраїльської системи. Тут зараз дуже багато критики, що помиляє, вона зревізована, не витримала. Навпаки, з точністю до навпаки, витримала. Оцей пропущений удар Хамас – це пропустила найвища еліта. Вони його пропустили. Але на низовому рівні, як мінімум, два випадки. Перший – невеличкий кібуц за 2 кілометри від стіни. Оцінила молода жінка, лідер кібуцу, що відбувається. Миттєво всіх озброїла, дали відсіч, 25 хамасівців лягло. В той кібуц вони вже не заходили. Якби вони не вміли користуватися зброєю, якби вони не мали тактичної підготовки,
І якби вони не готові були чинити спротив, то з ними було б те саме, що з нами відбулося в Бучі, Бородіні, Ірпіні і так далі. І так далі. Другий випадок, молода пара так само зрозуміла, що біда сховала двох малюків, там, де треба сховати у правильному сховку. Потім дід їх знайшов, дали бій, так загинули, але 6 ворогів забрали із собою. Якби ми, кожен, був готовий чинити спротив збройово, підкреслю, збройово, питання велике, чи це би війна взагалі почалося. Уявіть собі, що в Бучі, Бородянці, Ірпіні, в кожній хаті є по кілька карабінів, і всі чоловіки і жінки вміють і знають, як воювати і чинити опір. Та не було би тої бійні, котру вони організували. Ну, гарантую, не було. Тому витримує конкуренцію і має, і не то, що не має права на життя, тільки так і має бути. Оцей надлам у психології нам усім треба робити. Оце довгий шлях. Я не вірю, що це буде одномоментно.